сьогодні знаходимося наші так називаємо чотири основні такі зоні стержень показника. Два нижніх зійшлося і два верхніх вони на стадії сходження, тобто ситуація стабілізувалася. Але якщо говорити в цілому, то ми все-таки маємо високий рівень захворюваності. Ну, якщо взяти на 100 тисяч населення, у нас за період пандемії захворіло 10 714 десятих, цей показник Україна, 9721. Всі ви є свідками, всі ви бачите моніторинг, який сьогодні відбувається, періодично Полтавська область, десь друга-третя по рівню виявленості захворювань. Причини тут різні, причини головне те, що вже не просив я сьогодні акцентував увагу, що все-таки ми є байдужими до свого здоров'я, до здоров'я близьких, ми не дотримуємося карантинних вимог, відповідальні до того, що треба все-таки дотримуватися тих елементарних, простих елементарних речей. В торгівельних центрах, в інших структурах, на жаль, цього чесно будемо говорити, ми, ну, будемо так говорити, на відсотки 15, ми десь щось трошки допомагаємося. Щодо по кількості випадків, я також